Чак Норріс – мисливець. Але Чак Норріс не полює. Полювання натякає на можливість поразки. У World of Warcraft 10 мільйонів людей. Тільки тому, що Чак Норріс дозволив їм жити. Я Чак Норріс, і я схвалюю цю гру. World of Warcraft. Спробуй на шару на warcraft.com. Дідлахам і старшим. Хто ти у грі?